Білорусь, Азербайджан, Вірменія, Греція, Ізраїль, Корея, Литва, Німеччина, Польща та прапор кримських татар. Дніпро урочисто відкрив алею прапорів дружніх народів. 12 флагштоків, 11 прапорів держав і один стяг об'єднуючий. Тетяна сьогодні представляє Литву. Її дідусь – українець, а от бабуся – литовка. Вся їхня родина із року в рік живе на дві країни. Та Україна для Тетяни найрідніша, бо вона проживає тут вже 40 років. Бабушка 15 років уїхала із Литви в Україну. Мама в 15 років уїхала із України в Литву. Я в 15 років уїхала із Литви в Україну. Ми так емігрируємо. Сейчас очень часто посещаю Литву, ну, есть возможность, по крайней мере, границы открыты, и это всегда родное место. Алею створили у рамках програми «Бюджет участі». Карен – автор проєкту. Він зі своєю командою виграв конкурс у минулому році. І сьогодні їм вдалося реалізувати свою ідею. Хоча зробити це було не так вже й легко. Знайти потрібні флагштоки, надрукувати прапори, обрати відповідні гімни та записати їх у однаковому стилі. Карен сподівається, що алея стане ще одним місцем у путівнику туристів по Дніпру. Мы долго голосовали, очень много было идей. Последние недели две вообще были очень сложными, потому что ну, готовились к этому. Гімни, ці гімни, не ці гімни, гімни такої длини, от такої длини. Очень-очень сложно, очень много мелких нюансов, потому что нельзя никого обидеть, нужно всех упомянуть, поэтому мы со всеми вместе сделали этот сегодня праздник. Прапори обирали не просто так. Це стяги тих країн, громадські організації яких найактивніше працюють у нашому місті. На проект витратили 199 тисяч гривень. Дніпро – це многонаціональний город. Це город більш конфесіональний і город, который для всех. И поэтому это событие сегодня не просто праздничное, оно знаковое. И в дальнейшем, в том числе, когда мы будем принимать здесь дипломатические миссии, мы будем использовать эти флагштоки для подъема флагов городов, государств, которые будут посещать мерію. До відкриття алеї прапорів у місті не було комплексу, який би символізував об'єднання та дружність народів. Аліна Мирко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».